5 грудня на Закарпатті хмарно, часом сніг та мокрий сніг. Вночі та вранці місцями тумани, на дорогах ожеледиться. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 6 до 1 градусу морозу. Вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла. В горах місцями вночі мінус 12, мінус 7, вдень мінус 9, мінус 4. В Ужгороді хмарно, очікується мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Вночі від мінус 3 до 1 градусу морозу, вдень 1-3 градуси тепла. У Великому Березному часом сніг, вдень мокрий сніг, вночі від мінус 3 до 1 градусу морозу, вдень 0 плюс 2. У Перечині сніжитиме, вночі мінус 3, мінус 1, вдень 0 плюс 2 градуси тепла. У Міжгір'ї часом сніг, вночі очікується до мінус 3 градусів морозу, вночі очікується до мінус 3, вдень близько нуля. Воловець. Опади у вигляді снігу. Температура вночі – мінус 5, мінус 3. Вдень – від мінус 2 до 0. У Мукачеві часом сніг. Вдень – мокрий сніг. Температура повітря вночі – мінус 2, 0. Вдень – плюс 1, плюс 3 градуси тепла. У Сваляві очікується слабкий сніг. Вночі – від мінус 4 до мінус 2 градусів морозу. Вдень – до 2 градусів з позначкою «плюс». У Тячеві сніжитиме. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 3, вдень триматиметься близько нуля. Хуст. Вдень мокрий сніг. Вночі мінус 2, 0. Вдень до мінус 2 градусів морозу. У Виноградові очікується слабкий сніг. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 1. Вдень плюс 2, плюс 4. Берегово. Опади у вигляді снігу. Температура повітря вночі – мінус 3, мінус 1. Вдень – плюс 2, плюс 4. У Іршаві хмарно. Також сніжитиме. Вночі від мінус 4 до мінус 2. Вночі від мінус 4 до мінус 2 градусів морозу. Вдень – 0, плюс 2. У Рахові хмарно. Падатиме мокрий сніг. Вночі – до мінус 3 градусів морозу. Вдень – близько нуля.